Дивіться, провести рятувальну операцію, залишити до нарощування зусиль, додаткові сили державної служби з надзвичайної ситуації. Шановні присутні, практично фазу навчання завершено. Автобуси стоять на позиції. Красиво. Спецназу. Дякую. Я, чесно кажучи, вражений. Не знав, що у нас дійсно все на такому високому рівні. Що залишається? Залишається державі, а зараз всі працюють над нашим бюджетом, знаходити для наших рятувальників, для нашої Нацгвардії, для всіх наших військових. Підтримувати, знаходити гроші і підтримувати, тому що про що свідчить сьогоднішня наша зустріч з усіма, свідчить, що у нас дуже якісні професійні люди.